Хто сказав, що після 60 можна лише в'язати шкарпетки та нянчити внуків? У педунівері людей поважного віку планують повернути за студентські аудиторії. Де конспектори писати? Вивчати іноземні мови, програмування, історію, фольклористику, гру на музичних інструментах пенсіонери зможуть в інституті третьої освіти. Його відкриють на базі педагогічного університету. Це має проводитися в особливій формі, доступній і цікавій для цих людей. Ми зробимо все для того, щоб педагогічна майстерність наших викладачів була на такому рівні, щоб захоплювала і приваблювала сюди людей поважного віку. Освіта для людей поважного віку тільки набирає обертів в Україні. У світі ж давно не викликає подиву 70-річний студент в університетській аудиторії. Я спостерігав за процесом освіти пенсіонерів у багатьох країнах Європи. Люди не просто звикли до студентів похилого віку, а й розцінюють їх як глибоке джерело мудрості. Їм відводиться важлива роль у суспільстві. Латвійка Аніта після отримання диплома соціолога у 23 роки свою освіту не припиняє і досі. Хоче бути активним членом соціуму, щодня вчиться чомусь новому. Каже, навчатися потрібно від першого до останнього подиху, аби бути у ритмі життя. Кожен чоловік є составною частиною перемін, і кожен должен знайти нові компетентності, новий взгляд, розширити своє розуміння происходящего. І тільки тоді кожен чоловік готов вносити в общество, міняти общество. Як реалізувати себе людям золотого віку, міркували на першому в Україні міжнародному форумі навчання людей поважного віку. На нього з'їхалося понад 200 учасників з різних українських міст та з-за кордону. Тільки у Вінниці на обліку в пенсійному фонді 60 тисяч пенсіонерів. Із них майже кожен десятий бере участь у майстер-класах від терцентру. Наприклад, тут звертаються люди, які самі для того, щоб не відчувати себе одинокими, вони знаходять ті напрямки, які подобаються. От нещодавно вони запропонували відкрити навіть гурток покер. Вони самі приходять, ми робимо такі опитування, вони самі вказують, що би вони хотіли, де би вони хотіли себе бачити і в чому себе попробувати. Наші пенсіонери і співають, і танцюють степ-аеробіку. На навчання бабусів з дідусями із міського бюджету виділили близько 180 тисяч. Ще стільки ж партнер з Німеччини. Усе для того, аби старість не ставала вироком, а лише новим, не менш цікавим етапом життя. Юлія Волокотрав, Дмитро Гідулянов, новини телеканал «Віта».